Вона так ніколи не лишала, а положила, каже, їх спати. Поруч біля печі мати двох- та трьохрічних хлопчиків поклала сушитися матрац. Сама ж подалась поратись по господарству. На прохання матері погодилась подоїти корову. Каже, то йди видай і візьмеш дітям молока. І вона видоїла, просидела і взяла банку молока. І вона взяла і пішла додому. Ну, нехай було півчаса. Повернувшись додому та побачивши вогонь, жінка одразу ж кинулась власноруч гасити пожежу. Я тушила, потім ляла воду на пустелі, десь вона вже хуже горить. Потім десь мені вже духу не вистачає, диму захвиснулася. І потім десь воно за знову горить, і беру вже воду кручу, за знову бруляю, десь воно нічого допомагає. А далі усе як в тумані. Дітей жінка винесла на подвір'я. Щоправда, ознак життя ані один, ані другий син не подавали. Хлопчики вчаділи. Криваю вже двері, дивлюся за діти, вже там де ігрушки. Я потім по дому вже їх винесла, вже тільки вже стояла, вони вже так і лежали тут. Лише після цього жінка почала викликати пожежних. Загорання розпочалося близько 9-ї вечора, а дзвінок на службу 101 поступив аж о 1-й ночі. На місце події негайно було відправлено відділення 10-ї ДПРЧ. Пожежу було ліквідовано вчасно. Причиною пожежі попередньо є порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Хто винен у смерті дітей, з'ясує слідство. У сільській раді кажуть, родина перебувала на обліку як неблагонадійна. І додають, із матір'ю спілкувалися не раз щодо її відношення до дітей. Малюкам вона практично не приділяла уваги. Вона мало приділяла уваги своїм дітям. І потрібно було постійно дивитися, як вона проводить своє життя. Ну, якби неблагоприятна сім'я, вона трошки, будемо казати, відстає в розумовому плані. Рятувальники припускають, якби їх викликали вчасно, життя малюків можна було б врятувати. Оксана Чушкіна для інформаційного випуску.